Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. 1 виступ попереду у команді Святослава Бакарчука. 2 учасниці вже відомі. І незважаючи на те, що у Святослава була переважно хлопчача команда, у прямому ефірі вже точно 2 співачки. Аліє і Анна. Ми вас вітаємо. І наступний виступ буде вирішальним для Михайла Царя, тому що далі піде або Михайло, або... Або Павло Тютюнник, який теж має прекрасний і дуже такий, я б сказав, гнучкий голос. І ми почуємо зараз, що він нам приготував. Викладач музики дітям Павло Тютюнник з Тернополя. Собі сама, коли біля тебе мене нема. Сьогодні по цьому номеру сильніший був Павло, тому Павло йде далі. Як би складно нам усім зараз не було, наше ставлення до музики не змінилося. Ми співали і продовжуємо співати. Коли йде мова про збір коштів для військових, ти готовий співати усюди. На вулиці, в закладах, на концертах. Сьогодні музика – це наша спільна зброя. І ми впевнені, перемога буде за нами. I see the way does an angel completed my fate. Class. And does I know the places where we go when we're great and old. And I have been told that situation when the wings unfold. And when I'm lying in my bed, that's running through my head, and then I was dead. I'm loving angels instead, and through it зараз слухала виступ і зрозуміла, що зазвичай першим складно виходити. Але в команді Святослава останнім важче. Дуже потужна команда, неймовірно потужна. Ви молодець. Я не буду нічого радити Святославу, тому що я впевнена, що він знає, що робити далі. Але дякую за виступ і дуже гарні, гарний тембр у вас. Дякую. Гарний тембр і дуже бездоганне просто, я не знаю, не люблю це слово, але володіння голосом. Вокалу я би у вас повчилась. Дякую. Павло дуже світлий хлопець, дуже. Як зрештою вся моя команда. Ви всі абсолютно щирі, вболівають один за одного. Тому я хочу подякувати. Я хочу подякувати всій команді, музичній команді Святослава Карчука за те, що ви сьогодні всі достойно представили себе. Павло. Михайло, для мене цей вибір я зробив,
І безумовно, я хочу подякувати Павлові, але далі залишається Міша. Міша Цар. Третій чвертьфіналіст у команді Святослава Вакарчука. Давайте поаплодуємо Павлові Тютюнику. Браво. Молодець. Молодець. Ти супер. Я тебе запрошую на концерт. Павло, дякуємо тобі дуже. Дякуємо за виступ. Таким чином Святослав Вакарчук визначився зі свома чвертьфіналістами. І серед них Алія Хаджабадінова, Анна Кінзерська та Михайло Цар. Давайте поаплодуємо. Я хотів би сказати дякую всім, хто ще зараз доходить поступово. І оскільки я стараюсь не залишати без якоїсь хоча б підтримки будь-кого, хто залишився, я хотів, Павло, тобі теж запропонувати несподівану, можливо, для тебе, але ідею. Я знаю, що ти вчив діток. Давай відбери вокальну групу діток, і ми з ними разом заспіваємо якийсь номер, запишемо YouTube, вистави, можливо, воно стане цікаво людям. Буду дуже вдячний, якщо ти... Це точно, я вже тобі обіцяю. Так звучить твоя країна. Браво. Дякуємо. Молодці. Клас. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».